Всім привіт! Друзі! Вітаю на каналі Фабро. І сьогодні я хочу такий маленький відеоролик зробити вірніше відповісти на деякі питання, які останнім часом практично. Пишуть, люди телефонують і хочу на них відповісти. Що це за питання? Це питання по степлеру. Всі бачили, ми там перероблювали степлер для натягування проволоки, тому дуже багато запитань, щоб купити степлер, переробити степлер і так далі. Я зараз відповім на це питання. Друге питання це по скобам, і де купити скоби. І третє питання. Е Проволоку. Якою проволокою ми користуємося, де ми її беремо? Тому я приїхав до Славіка. Славік займається переобладнанням степлерів, я в нього працюю менеджером, я приймаю заболення і, як то кажуть, знімаю вершки, вершечки. Тому якось так. Часто переключу камеру і трошечки розповім по цим питанням. Так, друзі, у нас тут, як то кажуть, маленький безпорядок, навіть не дуже маленький. Славік працює. Готує на відправку степлери, оце тросики. Ось він робить ці углові упори. У нього тут вони розвішані. Бачите? Ось степлера, які готуються переобладнання. Це зараз тут ціла стопка їх. Ось вони вже розібрані. Тут деякі перероблення вже є. Ще тут потрібно наварити і так далі. Дивіться, друзі. Розкажу про степлеру. Дуже багато питають, щоб купити степлер. Дивіться, раніше було два варіанти. Можливо було купити у нас готовий степлер. Це коштувало 1250 гривень, але на сьогоднішній день вони закінчились в дистриб'ютора і нам пообіцяли, що вони будуть після Нового року. Тому хто бажає на майбутнє отримати. Придбати степлер для збивання натягування рамок, тому після 20 січня нам пообіцяли. Кому цікаво буде, ми можемо таку, як то кажуть, послугу купляти степлери, переобладнати їх і вам відправляти. Ну, відомо буде про ціну в січні. місяці. І другий варіант ви можете самі купити такий степлер. Переобладнуємо ми, друзі, як то кажуть, тільки одну модель, це модель Mio 81720. Ось ця модель. Це саме модель, чому ця саме? Тому що вона б'є скобу 5,7 мм, тобто вузеньку. І чому саме цей степлер? Бо він б'є скобу від 10 до 40 мм. Тобто, оцим степлером, друзі, можна натягувати проволоку в рамки, і цим степлером можна збивати рамки. Тобто, ми звичайно збиваємо. Рамки. Тому цей степлер універсальний, і він відносно недорогий. Якщо комусь не потрібно, до прикладу, натягувати рамки, то можна збивати рамки. Можна і натягувати. Тобто, це універсальний степлер, ось на столі. В Славіка лежить, готовий, тут щось робиться з ним. Ось це наш старий. Тобто він не заважає, тобто цим степлером можна, не знімаючи оці бокові упори, збивати рамки. Тобто, як по мені, Це дуже непоганий. Плюс цей степлер б'є цвяхи до 50 мм. Тому дивіться, друзі, кому потрібно буде такий степлер, ви можете самі купити нам прислати, ми переобладнаємо. На сьогоднішній день ціна переобладнання коштує 300 гривень. А... Продажа готового степлера вже буде в січні місяці. Там ціну ми будемо знати, коли ми вже нам скажуть, що вони з'явились в Україні. Їх вони є в інтернет-магазинах, можна їх знайти, але ну, це кому вже буде потрібно. Це що стосується степлера. Повторюсь: можете самі купити, нам прислати, ми прообладнаємо, кому це цікаво. Можете почекати до кінця січня і ми будемо знати самі, купляти, переобладнати продавати вже готовий. Що стосується проволки на рамки, ось візьму Славіка якраз лежить вона. Дивіться, друзі, це не реклама, це просто відповіді на ті питання, які ви задаєте дуже часто. Дивіться, ми користуємося, натягуємо проволоку в рамки оцим степлером. Ну і раніше, коли навіть у нас не було степлера, ми купляли проволоку нержавійку 0,5 діаметр, діаметр його. і це дуже обов'язково така, наголошую, інформація. Ми використовуємо 321 марку сталі. Чому 321? Тому що, е, як показала практика, 321 марка сталі вона, е, не тянеться, немає ніяких проблем. Тобто вона набагато краще, ніж 304 марка сталі. Ще ось вам покажу. Бачите, 05, АІС 321. Останнім раз ми брали вийшло, що в одній бухті по 7 кілограм. Раніше ми брали, що було в бухті 10-13 кг. Де ми її купляємо? Ми купляємо її на заводі Тетра. Харківський завод, місто Харків, завод Тетра. Кому цікаво, заходьте, шукайте в Гуглі. Завод Тетра. Там є ціни. Там є різна проволока різного діаметру і 0,4 і 0,3. Тому заходьте там і дивіться самі. Ціна дуже така цікава. Не хочу говорити за ціну, ну, але в принципі, в принципі, що, що тут скривати. Ми купували кілограм, коштував не джавіки е, трошки менше 160 гривень. Тому дуже вигідно купляти такі бухти. Ось, в принципі, і все. Завод Тетра. Заходьте, там є контакти і е, телефонуйте самі. Малими такими по пів кілограма вони не відпускають. Тому якось так. Це що стосується проволоки. І що стосується скоб, я не знайшов тут ніде у Славіка. Використовуємо ми для натяжки проволки скобу, яка називається. Вона по-різному називається. Є єшка, тип Є, або ще називають її 90 скоба. Це скоба, ширина спинки 5,7, 5,8 мм. І в даному випадку проволоку ми натягуємо 12-мм скобою. Не 10, а 12 Якщо у вас рамка, до прикладу, брусочок боковушка рамки 10 мм, то скоба 12, так як вона б'є під углом, вона не вилазить. Тобто, якщо у вас боковушка, бокова планочка 8-9, то тоді 12-та буде, як то кажуть, вилазити трошечки. Ну, В нас десятка, 12-та скоба нічого не вилазить, і, як по мені, вона тримає дуже гарно проволоку, Не витягується, бо вона б'ється під углом. Тому 12-ту, де її знайти? Її не так легко знайти. Ми раніше купляли пребену різні скоби, 30-ку, і 40-ву. Тому ми знайшли сайт, познайомилися з людьми. Я в, кому дуже цікаво. Ми купуємо скоби італійські. Якщо не помиляюсь, італійські якісна набагато краще, ніж пребена. Вони, як по мені, трошки гостріші, ну, трішки, ну, я б сказав би якісніші. Тому ми останнім часом прибену не купуємо, хоча в нас є упаковка, а купуємо італійські скоби е, у Олега. Контакти, кому цікаво, я напишу. Е, в першому коментарі і закріплю його. Купляємо там скоби від 10 ну, до 40 мм. У нас степлер б'є 40 мм, хоч цей, хоч інший. Тому там є різні скоби: і 10, і 12, і 16, і 20, і 30. Тому, кому потрібно буде знати, де купити скоби для степлера, не обов'язково для нашого для проволоки. А й для інших степлерів, то цей магазин, інтернет-магазин, він продає, займається скобами. Контакти оставлю в коментарі. Ну і 12-та скоба в них є, тому її, як то кажуть, дуже тяжко знайти в вільному доступі, а у них вона є. Тому можете, кому хто вже замовив, у нас такі степлери степлери, це досить багата, велика кількість людей. Тому. Кому це буде цікаво, скоби заходьте до них на сайт і замовляйте у них. І Скоби якісні, я особисто ну, не гарантую, але замовляю, як то кажуть, за них добре словечко. Так що, отакі справи? Ось Славік працює, робить Робить він все в таких умовах, в домашніх все це робиться ручна робота. Тому, друзі, я не вважаю, що 300 гривень це багато за роботу, бо тут треба в ці 300 гривень переобладнання входи і поїхати на нову пошту двічі, забрати степлер, оддати степлер. Купляти метал якісний, ось отакий, фарбу. Тут потрібно пилочки, тут потрібна болгарка, тут потрібно приварити на степлер, робити проварку. Ось це наш старий степлер. Ось бачите, він тут наварював. Тобто потрібно деякі маніпуляції робити. Тому зараз плюс холодно, то трошечки була ціна 250 по початку. Ну, ми стали робити 300 гривень. Я вважаю, що це. В Принципі недорого. Зато дуже, друзі, я вам скажу класна робота. Погано нема. Ми можемо ми вам знову показати, як це робиться. Ну, дуже класно натягувати проволоку з теплером. Дуже швидко і легко. Нам сподобалось. Оце вже коробки. Бачите, скільки коробків це вже отримали ми з степлера, і назад будемо відправляти. Оце зараз тут стопка лежить, ось з теплера. І тут ось лежать, Бачите. і там ось лежать. Тобто замовлень дуже багато. Тому кому цікаво, пишіть мені на Viber, Особисто я приймаю замовлення, бо ну, я в місті, там у нас інтернет і так далі. І я приймаю замовлення і формую, формую і відправляю особисто я. Тому пишіть на Viber, Viber е, також є, е, буде є в під любим відео. В описі і також закреплю в коментарі. Все, друзі. За степлер сказав, за проволоку сказав, за скоби сказав. Всім бажаю успіху, з вами був Іван Фабро. До нових зустрічей. А, друзі, забув сказати. І в цьому місяці, в кінці місяця, у нас буде Ми подаруємо комусь отакий степлер. Це в Фейсбуці буде розіграш. Потрібно зайти на сторінку Фабро. Джільниця наш стиль життя, і там є розіграш. Потрібно репостнути один пост, репостнути відео з мого ютуб-каналу Любе, і можна виграти. Безкоштовно отакий переобладнаний степлер під натяжку проволоку і для збивання. Все, так що заходьте в Фейсбук і підписуйтесь на сторінку Фабро Бджільництво на стиль життя і вигравайте степлер. До нового року. Все, друзі, з вами був Фабро Іван. До нових зустрічей, пока!